Зараз пропоную пригадати жовтень 2017-го. На вулиці Космічній біля дитячої лікарні сталося ДТП, в якій серед інших постраждала лікарняна клоунеса Малинка. Розгляд у суді триває й досі. Відповідач по справі ДТП визнає свою провину, проте не визнає цивільні позови. На черговому засіданні представниця потерпілої Аліни Малої, а також представник батьків іншої дівчини, яка загинула внаслідок цієї аварії, озвучили позовні вимоги. Тобто суму морального та матеріального відшкодувань, що вимагають стягнути з водія та його роботодавця, він же власник автомобіля, а також із страхової компанії. Відповідач вважає, що сума моральної шкоди перебільшена. Представник потерпілих зробив заяву про залучення доказів до матеріалів провадження. У зв'язку з цим суд оголосив перерву до наступного засідання. Нагадаємо, 11 жовтня минулого року на вулиці Космічній вантажівка наїхала на пішоходів, які йшли зеброю. У результаті троє постраждалих, з них студентка Катерина Гасенко, яка загинула на місці, і волонтерка Аліна Мала, яка наразі має другу групу інвалідності. Сьогодні нами були надані докази, а саме висновок фахівців, які обумовлюють суму цивільного позову і саме моральну шкоду. Біля мільйона гривень надан позов.